я не можу. Галина Мацкевич, яка пересувається на двохмилиці вже 4 роки, має пів гектара городу та самотужки його обробляє. Це і гарбузи, і картопля, і буряки, і пшениця – все те, що потрібно в домашньому господарстві. А так Галина Мацкевич заготовляє сіно корові. Продаж сусідам молока, сметани і сиру – основний дохід родини. Гроші потрібні, бо її 16-річна донька навчається в Хмельницькому на кравчиню. А Галині треба міняти кульшовий суглоб, уже другий на штучний. Скільки це коштує, вона взнавала. В обласній лікарні сказали, що це буде стояти до 100 тисяч. Разом з медикаментами, з усім суглобом – це доопераційний період. Пенсія Галини Мацкевич? Получається 2900. Неповні 3 тисячі гривень в місяць та продаж молочних продуктів, каже Галина, не ті гроші, з яких можна заощадити 100 тисяч гривень. Мені страшно подумати навіть. З цим зараз за світло, за газ, за все заплатити. І дочка вчиться, в мене взагалі нічого не виходить. Хоч я і тут карабкаюся з тою худобою і все. 3 роки тому Галині замінили один кульшовий суглоб на штучний. Тоді жінка продала бичка. Я не могла дуже ходити вже на ноги. Мене почало пухнути, і спиною важко було передвігатися. Другий та застегновий суглоб медики радили жінці міняти одразу ж, та вона не мала грошей. Про можливість операції стислі строки ми запитали директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Якова Цуглевича. Заміна кульшового суглобу – то є черга. У нас приблизно 500 чоловік стоїть на черзі, але люди, яким потребують термінову операцію, є комісія при обласній державній адміністрації, де виділяються кошти на дороговартісне лікування при обласній раді. Про таку програму розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Микола Дідик. У ній є й про допомогу на дороговартісне лікування. З кожним роком в нас звертається десь приблизно до 1200 громадян для надання такої допомоги на дороговартісне лікування. Але я підкреслюю – дороговартісне лікування. Кожен рік на сесії обласної ради визначають відповідні фінансові показники, виділяють відповідні кошти. Показують минулі роки, десь ця допомога може бути різною, там від, в межах кількох тисяч, там від 2 тисяч до 10 тисяч. Для цього треба написати заяву та зібрати перелік документів, головний серед яких називає Микола Дідик. Самий документ – це консультативний висновок позаштатного фахівця Департаменту охорони здоров'я. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.